Наталя думала, що підхопила на роботі звичайний грип, але лікувати його довелося аж в Індії. Я в житті не думала, що звичайний грип може привести до таких глобальних проблем. Лілія пішла лікуватися до найближчої аптеки, і звичайна застуда їй обійшлася. Вже на 200 гривень дорожче, ніж коштували минулого року. Новий сезон грипу та застуд набирає обертів. Гриб – серйозна штука. Як захиститись від вірусів дешево та ефективно? Аби з'ясувати, ми проведемо одразу два експерименти. Мій метод буде самим-самим дійсним. Ми перевіримо, що найкраще захищає від вірусів – лимони, апельсини та вітамінні чаї? А може аптечні імуномодулятори? Чи тільки щеплення? Якщо попадаєш під дію вірусу, то хоч прививкою, хоч без. Та влаштуємо рейд аптеками, аби перевірити, що нам продають під виглядом ліків від застуди та грипу. І які з цих препаратів дійсно працюють, а які – ні. Боже, лікарю, ви що? Ми розкажемо, чому при грипі та ГРВІ не можна пити антибіотиків. Вони неефективні і ніяким чином не впливають. Та покажемо, від чого насправді рятують оксолінова мазь та всім відома зірочка. Якщо ти намажеш у себе під носом чимось, або там все тіло обмажеш. Ви дізнаєтесь, яким одним дешевим препаратом можна замінити кілька дорогих. Тепер ви, я думаю, на всі 100% захищені від вірусу грипу. Найдієвіші способи не захворіти під час епідемії і корисні поради, як одужати швидко і недорого, якщо вже підхопили вірус. Дивіться просто зараз. Зупинити вірус. Скільки коштує не хворіти? Це головна тема сьогодні. Я Олена Кот. Вітаю. Торік Сингапур та Мічиган, цього сезону – Брізбен, Канзас і Колорадо. На Україну насуваються три нові штами грипу. Від них поки що не існує ліків, тож врятувати може лише міцний імунітет. Але як його посилити? Налягати на калину-малину та часники з цибулею? А може запастися розрекламованими полівітамінами та імуномодуляторами? Чи все-таки зважитись на щеплення від грипу? Аби дізнатися, що реально посилює захист організму, а що ні, ми провели експеримент. Які методи обрали для випробування, як їх перевіряли – дивіться. Як зміцнити імунітет, щоб не причепилися ні грип, ні звичайна застуда? Я хочу, щоб ти була здорова. І я хочу, щоб ти була здорова. Налягати на кислі фрукти, овочі і запивати їх вітамінним чаєм? Чай з імбирем. А може краще не сподіватися на народні методи, а купити щось в аптеці? Я вже і вітамін накупила всяких. Чи все-таки надійніше зробити щеплення від грипу? Ні, це не хочу. Я не вірю в цю прививку. Аби дізнатися, що найкраще рятує від вірусів та застуди, головна тема проведе унікальний експеримент. Три подруги випробують на собі найпопулярніші методи, якими українці зазвичай зміцнюють імунітет і захищаються від сезонних хвороб. Одна за допомогою народних засобів, інша вживатиме аптечні вітаміни та імуномодулятори, а ще одна зробить щеплення від грипу. У яку суму обійдеться кожен із методів, який виявиться ефективнішим, найдешевший чи найдорожчий – дивіться. Це Юлія Турийця та її 10-річний син Олександр. Сашко малює монстра на серветці, але чудовисько не з мультика і не з казки. Коли немножечко самочувствие підводить ребенка утром, да, ми рисуємо, вернее, Саша рисує на салфетці от монстрів різнообразних. Візуалізує їх, як будто би це іменно те, що йому мішає. Да? Цей монстр – чергова застуда, яку хлопчик схопив кілька днів тому. Він вірить, якщо порвати серветку зі страховиськом та викинути, недуга мине швидше. За зиму Сашко малює щонайменше 4 таких монстрів. Юлію віруси найчастіше атакують на роботі. І вона звикла переносити недугу на ногах, бо хворіти вдома, коли ти викладач в університеті, ніколи. А если ну, как бы не очень влияет на общее состояние, то проще на ногах. Та якщо Юлія застужується на роботі, її подруга Катерина підхоплює віруси, не виходячи з дому.
Вона домогосподарка, виховує трьох дітей. І варто хоч одному заразитися у школі або в садочку, як одразу хворіє вся родина. Ульяна може 5-6 разів за зиму заболіти, і я тут же починаю теж від неї заболіти. Тобто я теж можу 3-4 рази за зиму переболіти. Та на щастя, вірусу грипу ні Катерина, ні Юлія жодного разу не підхопили. На відміну від їхньої подруги, ще однієї Юлії. А разом із нею грипували чоловік та обидві доньки. 5 днів я не могла піднятися, це був антибіотик. Найважче перенесла грип старша донька, 10-річна Даринка. Через вірус у дівчинки зник слух. Щоб його відновити, дитину лікували півроку. І чому я зараз в цьому проєкті? Я би хотіла, щоб ніколи більше не произошло того, що було тут з грипом, коли все-таки деформувалася ушна труба. Аби більше такого не сталося, Юлія та її подруги прагнуть знайти метод, який допоможе і їм, і їхнім дітям не хворіти на застуду та грип. Вони знають, від вірусів захищає імунітет. Але чим його краще зміцнювати? Аби це з'ясувати, жінки погодились взяти участь у нашому експерименті. У мене будуть якісь положительні зміни, да, по цій монограмі, значить можна прогнозувати. Отже, починаємо. Перш ніж подруги дізнаються, кому який метод зміцнення імунітету дістанеться, ми рушаємо з ними до лабораторії. Здати по 2 аналізи крові, загальний та на імунограму. Ці дослідження покажуть стан захисних функцій організму. Після експерименту жінки прийдуть сюди знову, і ми дізнаємося, як змінилися аналізи після різних способів зміцнення імунітету. Отже, наразі стан імунних систем Юлії та Катерини не найкращий. Аналізи показали наявність запальних процесів. Може зв'язано з недостатком сна, може бути з режимом питання, життя і, опять же, вірусні нагрузки, в тому числі хронічні вірусні інфекції. Подивимось, чи покращаться в жінок показники крові та імунітету після випробування. А зараз лікар коментує стан здоров'я третьої учасниці експерименту Юлії. Все прекрасно, всі показателі в пределах норми. Сподіваємося, після того, як Юлія випробує на собі один із засобів зміцнення імунітету, її здоров'я стане ще міцнішим. А от що саме їй дістанеться, покаже жеребкування. Це можуть бути народні методи або аптечні засоби, або щеплення. Кому що дістанеться, вибирайте. Першою тягне жереб Катерина. Їй дістаються популярні народні методи. Упродовж 10 днів жінка зранку, в обід та ввечері питиме відвари з імбиру, меду і свіжої журавлини. Чергуватиме їх із чаями з додаванням перетертих ягід малини та обліпихи. А на додачу тричі на день з'їдатиме по 2 фрукти – мандарини, гранати, яблука, апельсини та ківі. От мені дуже цікаво, наприклад, знати, дійсно, працює це чи ні. Наступною обирає Юлія. Вона зміцнюватиме імунітет аптечними препаратами, полівітамінами та імуномодуляторами, які купить у найближчій аптеці за рекомендацією фармацевта та прийматиме за інструкцією. Положительно відношусь к аптечним препаратам, даю їх дитині і сама не проти спробувати. А от третя учасниця Юлія після жеребкування мало не заплакала. Я дуже не рада. Ні, це не хочу. Я не вірю в цю прививку. Жінці дісталося щеплення від грипу, але вона його жодного разу не робила і дуже хвилюється, чи безпечна вакцина. Я думаю, що якщо попадаєш під дію вірусу, то хоч прививка, хоч без. Ну, грип – серйозна штука, тому я думаю, да, що прививка від грипу не спасає. І тут Юлія згадує про доньку, яка торік через грип мало не втратила слух. Тепер лікарі наполягають на щепленні, тому жінка погоджується, аби спершу на собі перевірити дію вакцини. Якщо все-таки я не заболію, я буду ставити дітям своїм цю прививку. Тож Юлія першою розпочинає експеримент і заходить до маніпуляційного кабінету, де її робитимуть щеплення. Вакцина від грипу французького виробника обійшлася їй у 350 гривень. Послуги медсестри та консультація лікаря у приватній клініці – 400. Загалом за вакцинацію Юлія заплатила 750 гривень. Побачимо, чи вартий укол цих грошей. В Юлії експеримент виходить найшвидшим. Бо крім щеплення, їй нічого робити не треба, лише спостерігати за своїм самопочуттям і вести відео щоденник.
А от Катерині та Юлії доведеться 10 днів дотримуватися певного режиму. Тож із ними рушаємо на закупи. Спочатку до супермаркету з Катериною. Мій метод буде самим-самим дійсним, тому що це все натурально, це все естественно, це все природно для організму. На 10 днів експерименту Катерина купує кілограм мандаринів, гранатів, ківі, три лимони, корінь імбиру, мед та журавлину. На все разом 500 гривень. Як ударна доза фруктів та ягід вплине на її імунітет, незабаром дізнаємося. А зараз до аптеки по свої засоби захисту організму від грипу та застуди вирушає Юлія. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, які вітаміни мені можна прийняти, учитывая те, що імунітет підняти? Фармацевт порадила взяти комплекс вітамінів та мінералів за 260 гривень та імуномодулятор краплі на травах за 40. Якщо вірити інструкції, він знімає запальні процеси в організмі та сприяє виробленню додаткових клітин у крові, які допомагають боротися з вірусними захворюваннями. Хорошо, давайте. Тож Юлія витратила на свої засоби для зміцнення імунітету найменше 300 гривень. Трохи більше – 500 гривень віддала за вітамінні продукти Катерина. І найдорожчим виявилося щеплення, яке обійшлося Юлії у 700 гривень. Дивіться далі, який із методів захисту від грипу та застуди виявиться найдієвішим. Чи покращиться імунітет у Катерини, яка вживатиме корисні чаї з фруктами та ягодами? Як вплинуть на організм Юлії полівітаміни та імуномодулятори, які їй порадили в аптеці? І чи подіє вакцина від грипу, яку вколола інша Юлія? Через 10 днів учасниці експерименту повторно здадуть аналізи, і ми дізнаємося, що найкраще захищає від вірусів. Дочекайтеся! Цікаво, а як ви рятуєтесь від грипу і застуди під час сезону епідемії? Чи довіряєте щепленню? Чи купуєте вітаміни та імуномодулятори? На нашому сайті триває опитування. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді, підсумки голосування у фіналі програми. А зараз дізнаємося, як нас обіцяють захищати від епідемії цього сезону. Я запрошую мою першу гостю Ольгу Стефанишину. Добрий вечір. Добрий вечір. Ольга Стефанишина – народна депутатка України, членкиня Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Заявляє, грип не питає про паспорт чи вік. Йому все одно, чи 8-місячне немовля, чи 43-річний чоловік. Якщо у вас немає імунітету, ви захворієте. Хочете зменшити ризик? Вакцинуйтесь. Щепитися від грипу закликають усі медики при владі. Але чому українці бояться вакцинуватися, запитаємо в моєї другої гості. Марина Казаченко, вітаю вас. Доброго дня. Марина Казаченко, громадська діячка, голова фонду «Родинний оберіг», стверджує, в Україні ніхто не оприлюднює документи на закуплені вакцини. Ніхто не розказує, як їх до нас везуть, хто відповідає за якість та наслідки від побічної дії щеплень. Доки цієї інформації не буде, вакцинувати своїх дітей просто страшно. Сьогодні ми все з'ясуємо не лише про вакцини від грипу, а й ціни на ліки, які зросли останнім часом, але почнемо саме із щеплень. В Міністерстві охорони здоров'я передбачають, що цієї зими на грип захворіють понад 6 мільйонів українців і закликають всіх вакцинуватися. Я особисто, як мама, як донька, закликаю щепитися і в першу чергу тих осіб, які є найбільш вразливими. Це діти, це люди старшого віку, обов'язково. В попередній сезон епідемії в Україні вакцинувалися не більше 0,5% населення. Поясніть, чому українці не хочуть щепитися? Не розвинута в Україні, по-перше, культура того, що потрібно щепитися взагалі. І це стосується не лише грипу, це стосується взагалі всіх щеплень. Куди ж ділась ця культура? Бо в Радянському Союзі вона була і ніхто не сперечався. Це пов'язано з різними чинниками. Більше 90% негативних повідомлень про щеплення сьогодні розповсюджують російські боти і тролі. Ольга, ну я думаю, що Марина навряд чи схожа на російського бота і її знайомі так само. Так. Скажіть, будь ласка, а чи ведеться конкретна статистика по тим дітям, які отримали інвалідність після щеплення? Такого реєстру немає. А от статистика, що показує, скільки людей і дітей померло внаслідок того, що в них щеплень не було, вона ведеться і вона страшна. Чи уявляєте ви, наскільки серйозними можуть бути наслідки грипу? Наш наступний сюжет про жінку, яка навіть гадки не мала, як звичайний, на її погляд, грип назавжди змінить її життя. Аби убезпечити вас від таких наслідків, ми розкажемо цю шокову історію. Дивіться.
Спочатку їй здалося, що вона просто стомилася. Просто стало трошки зле. Лікарі теж нічого страшного не побачили, але виявилось, що нормою медики назвали грип, який поставив під загрозу життя молодої жінки та її ще ненародженого сина. Ніби як хтось, я не знаю, там кіл якийсь запхав, адська така була біль. Про грип, яким ми часто нехтуємо і який поділив життя Наталії на до та після і змусив їхати по допомогу аж до Індії. Дивіться, щоб знати, як у сезон застуд та епідемії вберегти себе і своїх близьких. Ось це на два дні. Бачите, вона розділена таблетка. Це один день і другий день. Уже четвертий рік поспіль 30-річна Наталія живе за годинником, аби не прогавити чергового прийому пігулок, які вона вживає 8 разів на день. Пригорщі ліків стали для неї повсякденною нормою після перенесеного грипу. Я в житті не думала, що звичайний грип може привести до таких глобальних проблем. І я також думала, що я така, знаєте, країночка міцна. Вірусом грипу дівчина заразилася напередодні декрету на 7-му місяці вагітності. Тоді працювала продавчиною в кондитерському магазині, а там завжди дуже людно. Тож Наталія впевнена, підхопила вірус саме на роботі. Швидка, обстежили, сказали, що все, в принципі, в нормі. Однак уже наступного дня з організмом вагітної стало відбуватися щось дивне. Температура то сягала 39 градусів, то знижувалась до 36. За місяць лікарі тричі міняли Наталі діагноз. Спочатку ГРВІ, потім грип і, як ускладнення після нього, пневмонія. Я ходила вже з нею довгий час. Що цікаво, жодних стандартних для грипу симптомів, як кашель чи лихоманка, у вагітної не було. Тому лікувалися лише чаєм з лимоном та вітамінами для підтримки імунітету. І коли вже здалося, що грип відпустив, почалося справжнє жахіття. І зранку я прокидаюся від дуже страшенної болі. Наталія почала задихатися та втрачати свідомість. Аж тоді, під час екстреного обстеження, лікарі виявили в неї серцеву недостатність. Ще одне ускладнення після грипу. Адже до того проблем із серцем жінка не мала. Гаяти часу не можна було. І родичі терміново доправили вагітну до Київського інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Стан дитини відходить для нас на другий план. Якщо ми будемо врятувати дитину і при цьому втратимо маму. Грип та ускладнення у вигляді пневмонії настільки вразила серце та інші органи Наталії, що під загрозою опинилося життя її дитини. Дивіться далі, чому, аби вижити після звичайного грипу, Наталії довелося летіти аж до Індії. Просто таке враження, що на мені лежить там брил, я роздуваюся, тобто розпухаю. Як грип вплинув на життя і здоров'я її новонародженого сина. Далі у нас почалося ще важче. Продовження шокової історії про наслідки грипу за кілька хвилин. Як вчасно розпізнати небезпечний вірус і як рятуватися, якщо вже захворіли, запитаємо в Оксани Артемчук. Добрий вечір. Доброго вечора. Оксана Артемчук – завідувачка відділу грипу та ГРВІ Центру громадського здоров'я МОЗ України. Переконана, наше лихо в тому, що ми йдемо лікуватися не до лікаря, а в інтернет. Грип – це не нежить, а смертельно небезпечна хвороба, яку часник із цибулею не здолає. Поки українці ігноруватимуть медичну допомогу і боятимуться щеплень, кількість летальних випадків зростатиме з кожною епідемією. Тож, як ми побачили з нашої історії, грип не так просто виявити у хворого. Чому не змогли вчасно встановити діагноз? Звичайно, це лікарська помилка. Люди вчасно не звертаються за медичною допомогою. Минулого року від грипу померло 64 людини. Всі вони вчасно не звернулися по допомогу. Серед померлих кожен шостий звертався вже на 5-6 день від початку хвороби, коли медики вже мало чим могли допомогти таким хворим. Всі померлі не мали щеплення проти грипу. Грип може початися безсимптомно? Ні, тому що перебіг яскравий і раптовий. Людина може сказати, я захворіла ввечері о 8 годині вечора. Тому що головний біль дуже сильний, дуже високі цифри температури, 38 та більше. Нежиті при цьому немає, кашель також приєднується вже на другий-третій день. Зрозуміло.
Далі в головній темі – підсумки експерименту зі зміцнення імунітету. Ви дізнаєтесь, які методи захисту від вірусів найефективніші – щеплення, аптечні вітаміни і імуномодулятори чи народні – фрукти, мед та імбир. Також попереду на вас чекає іще один експеримент – рейд аптеками. Ми перевіримо, що нам продають під виглядом ліків від застуди та грипу і які із цих препаратів дійсно працюють, а які – ні. Ви дізнаєтесь про найдешевші та найдієвіші ліки, які – швидко поставлять вас на ноги. Буде цікаво. Дочекайтеся. Вуха починають боліти, і горло, і часом навіть очі. Адська така була біль. Воспалительні Т-лімфоцити ще більше увеличились. Я купую антибіотики. Бліпиху я беру, давлю з осені. Треба бабусіні методи піднімати, не хімію цю, що травлять. Кажеться, більше енергії стало немножко. Тепер ви, я думаю, на всі 100% захищені від вірусу грипу. Ви думаєте, що все знаєте про грип і застуду та як із ними боротися? Може антибіотиками, а може конячою дозою вітаміну С? Чи вже перехворіли цього року і впевнені, що новий грип вас не зачепить? Дивіться, аби знати, що із народних знань про самолікування правда, а що просто міф. Увага на екран. Чим ви зазвичай лікуєте застуду та грип? Таблетки п'ю. Обліпиху я беру, давлю з осені. Порошками. Калинами, лімони, мед, таке натуральний. Як лікуюсь? Горілки випила. А як у розпал сезону захищаєтесь від вірусів? Вітамін С розтворюємо, дуже хороший. Ексолінове мазь дуже хороша. Щасничок їмо. Треба бабусіні методи піднімати, не хімію цю, що травлять. Ну, звичайно, щоб віруси на нас не напали, оксолінову мазь під ніс, малинове варення в чай, цибулю та часник у кожну страву ще й побільше. А якщо грип чи застуда таки наздогнали, антибіотики, гарячі напої та мерщі під ковдру, щоб добряче пропотіти. Так роблять, якщо не всі, то кожен другий. Але які з цих методів дійсно допомагають, а які просто міф? Ми вирішили запитати в досвідчених лікарів. Почнемо з популярних методів захисту від вірусів. І перший – медична маска. Дивлячись на лікарів, які захищають себе масками, багато хто з нас теж їх надіває, особливо в період епідемії. Але наскільки це дієво? Насправді маска корисна більше для хворої людини, щоб вона не поширювала віруси з виділеннями своїми. Маска не рятує від інфекцій. Її справжнє призначення – захищати медиків під час операцій, щоб в обличчя не потрапляла кров та інші біоматеріали. А от бактерії та віруси крізь маску проникають легко, аж на 97%. Тож маємо перший міф про захист від грипу. Ще один популярний засіб захисту від вірусів – оксолінова мазь під носа. Що про це думають лікарі? Якщо ти намажеш у себе під носом чимось, або там все тіло обмажеш чимось, то все одно в тебе буде шлях потрапляння вірусу до організму. Лікар запевняє, так само захисні та лікувальні властивості мазі зірочка і борсучого жиру, в які вірять чимало українців, теж міф. Їхня ефективність не доведена жодним науковим дослідженням. Переходимо до поширених методів лікування грипу та застуди. Коли ми запитали про це в перехожих, то найпоширенішою відповіддю було: народними травками ніколи не лічилась, тому якщо є температура і показання, то, як показує практика, тільки антибіотики. Я купую антибіотики, і колись мені призначив лікар такі непогані, і ми вже з того часу майже завжди ними лікуємося. Антибіотики приймаю. Так, багато хто з нас упевнений, що сильніших за антибіотики ліків немає. Тому і вважаємо, що віруси вони також вбивають. Але виявляється, антибіотики лікують бактеріальну інфекцію. На вірусну інфекцію антибіотики ніяким чином не впливають. Але лікарка додає, грип може давати бактеріальні ускладнення, наприклад, пневмонію. І тоді антибіотики дійсно допоможуть. А от при вірусі грипу – ні. Ще одна традиційна порада, якої дотримуються усі хворі на грип та застуду – налягати на цитрусові, часник та цибулю, бо в них багато вітаміну С, який убиває віруси. Але це теж міф. Грип не лікують лимони і апельсини. І вітамін С його не лікує. Часник та цибулю лікують, вони теж не лікують грип насправді. І вони містять фітонциди, наскільки вони можуть бути ефективними в запобіганні вірусних інфекцій, в тому числі і грипу, це питання теж не доведене. Звичайно, під час застуди і грипу їсти апельсин та лимони ніхто не забороняє. Але швидше одужати вони не допоможуть. А хто не чув про суперзасіб побороти віруси горілкою з перцем? А гаряче вино чи пиво? Про ці методи ми також запитали в лікаря. Алкоголь – це така відносно маленька
молоко, ну, це етанол. І як етанол може повпливати на вірус грипу, мені важко, ну, це зрозуміти, і цьому немає ніяких наукових підтверджень. До речі, алкогольні компреси на груди, голову та горло, якими теж інколи намагаються лікувати не тільки застуду та грип, а ще й бронхіт і пневмонію, так само не діють. А цю пораду ми чуємо з самого дитинства. Коли захворів на грип, один з найкращих способів збити температуру – закутатися в ковдру і пропотіти. А також перші дні не бажано приймати душ. Але в лікарів щодо цього інша думка. Якщо ви хочете прийняти душ, то тут взагалі ніякої проблеми немає. Більше того, це корисно, тому що ви пітнієте, ви будете змивати ваш піт, і тому буде тільки лише краще з цього. Якщо ви піднімете собі температуру штучним шляхом там, до 40 градусів, до 39 за рахунок окутування якогось, то це не буде сприяти тому, щоб швидше одужати. Більше того, бувають випадки, коли батьки дуже піклуються про дітей, вони їх окутують, і вони навіть можуть померти від, ну, від теплового удару. Зізнаємося, ми теж не очікували почути, що закутування під ковдру не лише не рятує від грипу, а ще й нашкодити може. Але тепер і ви, і ми знаємо, так робити під час грипу та застуди не можна. Які ще міфи ми впустили? Батьки чомусь своїм дітям дають аспірин для того, щоб знизити температуру тіла. До 18 років аспірин заборонений. Для того, щоб знизити температуру тіла, варто застосовувати ліки, які містять в своєму складі парацетамол. Приймається. Далі ми поговоримо саме про ліки, які нам зазвичай рекомендують від грипу та застуди, особливо про їхню ціну. Адже вона нещодавно знову зросла. А зараз повертаємось до історії Наталі, вагітної молодої жінки, яка через грип потрапила до реанімації. А що було потім? Дивімося разом. Вона підхопила грип на роботі. Думала, що я така, знаєте, україночка міцна. Цілий місяць вірус не давав про себе знати, аж доки... І зранку я прокидаюся від дуже страшенної болі. Через відомий усім нам грип у вагітної жінки розвинулася серцева недостатність. Під загрозою опинилося життя не лише Наталії, а й її дитини. Чим обернувся звичайний на перший погляд грип для новонародженого хлопчика і на що довелося піти молодій жінці, аби самій вижити? Дивіться. На 8-му місяці вагітності Наталія почала задихатися, а серце щодня давало збої. Усе через звичайний грип, після якого почалися ускладнення. Вони були настільки серйозними, що лікарі захвилювалися. До пологів жінка може просто не дожити. Тому вихід був тільки один – терміново робити кесарів розтин. Дістали хлопчика, дуже гарного, з голубими великими очима, язичком. От, мамі показав. Дитину назвали Марком. Попри недоношеність, малюк сам дихав, їв і навіть смоктав соску. Але Наталія так і не змогла жодного разу взяти сина на руки. Я своєї дитини не тримала ні жодної хвилини на руках. Як виявилося, ще в утробі матері кишківник маленького Марка уразив грип. І почалося зараження. Якщо навіть плід вижив, то якщо він був вражений в цей період вірусом, це може відбиватися саме і вроджене, розвитком вродженої пневмонії, менінгіту, гепатиту або ось таких виразкових вражень кишківника до її загибелі. 40 днів лікарі боролися за життя хлопчика. Весь цей час він перебував у реанімації. Однак ні операція, ні інтенсивна терапія не допомогли врятувати Марка. Він в мене помер на 22 березня на 40 святих. Мій син наступив своїм життям мені, щоб мама жила, напевно. Тому що далі в нас почалося ще важче. Знесилена горем, вона не хотіла жити. А до важкого морального стану додався ще й критичний стан здоров'я. Після пологів у Наталії знайшли рідину в легенях, відкачали майже літр, а уражене грипом серце могло зупинитися в будь-яку мить. От просто таке враження, що на мені лежить там брили, я не знаю, скільки там тонн, і я задихаюся, все. Я роздуваюся, тобто розпухаю. Через вірус серце Наталії збільшилося втричі, і лікарі винесли приголомшливий вердикт – необхідна термінова пересадка. Це приблизно 95 тисяч доларів. Але де взяти грошей? А головне – донора, який віддасть Наталії своє серце. Ні вона, ні її родичі не уявляли. Хто врятував жінку? І як самим уберегти своє серце від таких страшних наслідків грипу? Дивіться далі. Дуже сумна історія, і я щиро співчуваю героїні сюжету через втрату дитини. Слів нема.
Я просто приголомшена. Якби щеплення було проведено, цього б не сталося. Отже, під час вагітності так само можна щепитися? На будь-якому триместрі щеплення, воно захищає не тільки мати. І буде захищати дитину до 6 місяців. Коли робиш щеплення, видають сертифікат чи справку, де написано, що за вакцина, що вам вкололи, так? Скільки її треба зберігати і навіщо? А щеплення проти грипу – це сезонна вакцинація. Отже, довідка, про яку йде мова, вона діє на протязі року. Ото я добре, що вчора зупинила свою колегу, яка хотіла цей аркуш виконати. Дивіться далі в головній темі. Несподівані підсумки експерименту зі зміцнення імунітету. Результати аналізів наших піддослідних героїнь вже готові. І за кілька хвилин ми розкажемо, як діють на наш організм аптечні вітаміни та імуномодулятори, народні засоби, фрукти і цибуля, а також вакцинація. Що дійсно захищає від вірусів, а що може навіть послабити імунітет? На вас чекають поради від досвідченого лікаря, як впоратись з грипом та застудою дешево і ефективно. Ой, ну ліки взагалі зараз дорого коштують. Це приблизно 95 тисяч доларів. Хорошо, давайте. Ночі після перевірки пройшла так собі. Ці засоби не мають доведеної ефективності. Боже, лікарю, ви що? А зараз до вартості ліків. Цього року на 11% подорожчала аптечка найнеобхідніших медикаментів, серед яких препарати, які полегшують стан при застуді та грипу. Чому так сталося і чи варто сподіватись на те, що ліки подешевшають, ми незабаром запитаємо в наших гостей від влади. А зараз пропоную всім разом подивитися аптечний експеримент. Що зазвичай пропонують нам фармацевти від грипу і застуди, чи дійсно це лікує, і як дорогі ліки замінити дешевшими, але не менш ефективними, дивіться. Позавчора Лілія відпросилася з роботи. В голові гуло, руки і ноги немов налиті свинцем. Жінка одразу зрозуміла – ось вона, перша застуда цього сезону. Вуха починають боліти, і горло, і я дуже цього не люблю і боюся. Йти до лікаря через застуду Лілія не бачить сенсу, бо для неї хворіти в розпал сезону – звична справа. Вона й сама знає, що може швидко поставити її на ноги. Та щороку застуда обходиться Лілії все дорожче. Минулого разу довелося залишити в аптеці 470 гривень за спрей для носа, для горла, пігулки від кашлю, комплекс вітамінів і пару пакетиків противірусного порошку. Яких цін на ліки від застуди чекати зараз, Лілія навіть не уявляє. Адже днями дізналася, що імуностимулятор, який вона торік купувала за 500 гривень, сьогодні вже коштує... Вже на 200 гривень дорожче, ніж коштували минулого року. До того ж, той препарат, який жінці порадили в аптеці, їй не допоміг. Тож Лілія знову застужена і має знову йти по ліки. Але цього разу вона вирушить на закупи не сама, а разом із нашими журналістами під прикриттям. Ми підемо в рейд аптеками, аби побачити, що пропонують провізори, хворі на застуду жінці, і за яку ціну. А потім препарати, які купить Лілія, ми покажемо лікарю і дізнаємося, які з них є дійсно ефективними, а які – це марно викинуті гроші. Заходимо до першої аптеки. Лілія описує провізору свої симптоми, біль у горлі, температуру, нежить. Фармацевт відразу пропонує спрей для горла. А це хто виробляє? Франція. Франція. Він єдиний, який швидко усвоюється, тому що йому не треба А скільки коштує? 100? 80. Не дешево, як для спрею для горла, але провізор запевняє. Ну, він того стоїть. І його ж хватить не на один раз. Лілія купує спрей, а фармацевт пропонує на додаток взяти імуностимулятор 3 в 1. Він температуру і симптоматику знімає. Один пакетик 20 гривень. А за упаковку – 63. Більше в цій аптеці нам нічого не пропонують. Тож за 2 препарати Лілія віддає 248 гривень. Подивимося, що про них пізніше скаже лікар. А поки рушаємо далі. В наступній аптеці жінка просить спрей від нежиттю на морській воді. Рік тому купувала такий самий за 180 гривень. Тож цікаво, яка ціна сьогодні? 211.
Подорожчав на 30 гривень, а все одно беремо. Провізорка навздогін рекомендує взяти ще один засіб від нежиттю. Мовляв, і набряк знімає, і лікує. Це пробувала сама, відповідає. І ціна хороша – 352 гривні. Але фраза «сама пробувала» діє безвідмовно. Лілія купує обидва спреї і віддає за них удвічі більше, ніж витратила в попередній аптеці. 563. Та чи варті ліки, які запропонували фармацевти, цих грошей? Скоро дізнаємося. А в наступній аптеці Лілія просить щось противірусне. Чую, да, що я заболіваю. Температура оця починається 37. Противірусне 15 гривень, тут 3 таблеточки. І лікуємося вже, знімаємо симптоми, що там пробує. На додачу до пігулок за 115 гривень фармацевт ще пропонує взяти пастилки від болю в горлі за 250, вітамін С за 100 і таблетки від нежиттю за 224. Хоча Лілія про все це навіть запитати не встигла. Усе разом виходить 689 гривень. Ого. Закупи в трьох аптеках обійшлися аж у 1500 гривень. Порівняно з минулим разом, коли Лілія лікувала застуду, кожен з препаратів подорожчав на 20 або й 30 гривень. Та чи всі вони дієві при застуді? З купленими ліками вирушаємо до сімейного лікаря. Побачимо, які медикаменти експерт порадить замінити на дешеві, а яких узагалі не використовувати та ніколи не купувати. І мені дівчата порадили в аптеці і взяла собі на перший час ось тут такий набір. Сімейний лікар Ірина Кричинська спочатку оглядає нашу героїню, запитує про скарги. Потім уважно передивляється препарати, які вона щойно придбала, і одразу відкладає імуностимулятор. Ці засоби не мають доведеної ефективності, не застосовуються при респіраторних інфекціях і ніяк не впливають на перебіг хвороби, тому їх цей засіб ми застосовувати не будемо. За цей порошок Лілія заплатила 63 гривні, а він виявився так званим фуфломіцином – препаратом, ефективність якого не доведена. До цієї ж групи ліків Ірина Кричинська віднесла і противірусні пігулки за 115 гривень, і таблетки від нежиттю за 224 гривні. Він же ж коштує шалених грошей. Це фітопрепарат, він також не має доказової бази. Ми його не рекомендуємо. Забракувала лікарка й упаковку пастилок від болю в горлі за 250 гривень. Всі пастилки, які призначені для розсмоктування, можна замінити звичайними карамельними цукерками, бажано без цукру або зі зниженим вмістом цукру, і розсмоктувати їх скільки завгодно разів на день, ефект це має приблизно однаковий. А вітамін С в таблетках за 100 гривень лікарка взагалі порадила залишити в минулому. Були проведені дослідження, які доказали, що немає значення прийом вітаміну С додатковий в таблетках до того вітаміну С, який ми споживаємо щодня з продуктами, для покращення перебігу респіраторних хвороб. З усієї купи препаратів від застуди, на які Лілія витратила 1500 гривень, медик порадила залишити лише спрей від нежиттю на морській воді і докупити парацетамол і судинозвужуючі краплі вітчизняного виробництва. Парацетамол, якщо ви себе погано почуваєте, навіть при температурі 37,2-37,4, тобто у вас озноб, у вас виражена загальна слабкість, ви також можете його застосовувати, не треба чекати підвищення температури до 38. Лікарка запевняє, звичайний парацетамол чудово бореться із застудою. Додати до нього спрей від нежиттю на морській воді і ефективний набір від застуди за 250 гривень – готовий. Боже, лікарю, ви що? То це виявляється із цих грошей. Я могла витратити тільки 250 гривень. Так. Це ж 1500 цю коту під хвіст. Ви розумієте, що ці гроші ви витратили даремно. І основна задача наша при лікуванні ваших симптомів є ізоляція, відпочинок, хороший сон. Чому з кожним роком ліки стають дорожчими, навіть українського виробництва? Чи є у вас відповідь? Ми сподіваємося, що цього року все-таки нам вдасться переконати монобільшість в парламенті і дозволити знижувати ціни на ліки, в тому числі і в Україні.
Ви будете подавати законопроект, який може здешевити ліки? Він вже є в парламенті. І наскільки вдасться знизити ціни? По-різному. В Європейському Союзі ціни на ліки було знижено до 20%, у Грузії навіть до 40%. Зрозуміло. 3 роки тому Міністерство охорони здоров'я опублікувало чималий список препаратів із недоведеною ефективністю. В народі їх називають фуфломіцини. Чому Міністерство охорони здоров'я, наприклад, не зобов'язало ті ж самі аптечні мережі вивішувати ці списки? Так, дійсно, Міністерство охорони здоров'я України на своєму сайті розміщає таку інформацію. Про це свідомий вибір кожного. Прийти в аптеку і обрати ті ліки, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я, або ж ті ліки, що рекомендує бабуся, сусідка, лікар Google та інші. Дякую. А зараз повертаємось до історії Наталії, для якої звичайний, на її погляд, грип обернувся втратою дитини і ледь їй самій не коштував життя. Як молоду жінку врятувало серце індійського хлопця. Дивіться. Через ускладнення після грипу Наталія Омельчук втратила дитину, а вірус настільки уразив її серце, що лікарі почали наполягати на терміновій пересадці. Просто таке враження, що на мені лежить там брила, я не знаю, скільки там тонн, і я задихаюся, все. Я роздуваюся, тобто розпухаю. Але в Україні такої трансплантації не роблять, бо в нас дозволена пересадка лише від живих родичів, наприклад, нирок або печінки. А тут серце, яке може віддати лише мертвий донор. Зробити пересадку погодилися індійські лікарі. Це приблизно 95 тисяч доларів. Для Наталії це були шалені гроші. Аж раптом на допомогу прийшло Міністерство охорони здоров'я і виділило всю суму. Жінка відразу вилетіла до Мумбаї. Ми прилетіли в Індію 6 квітня і 8 квітня в мене стає серце на 9 хвилин. Уже в Індії серце Наталії почало зупинятися. Рахунок йшов на хвилини, а ще потрібно було відшукати донора серця. Лікарі не знали, що робити, адже так швидко знайти донора просто неможливо. Утім, неможливе сталося. Раві, він їхав з роботи додому, і він потрапив в аварію, вдарився головою, в нього помер мозок. Вони забрали в операційну, зробили мені операцію, зробили трансплантацію серця 10 квітня 2017 року. Наталії пересадили серце 22-річного індійського хлопця. А ось це її понівечене грипом. Його показали жінці вже після успішної трансплантації. Це моє українське серце. Нині українка з серцем індійця живе на імуномодуляторах. Щоб її організм не відторгнув донорського органу, щомісяця витрачає на ліки до 8 тисяч гривень. І не вірить, що могла запобігти таким наслідкам вірусу, адже сумнівається в ефективності щеплення від грипу, тож ніколи його не робила, не хоче робити і зараз. Як бачимо, навіть загибель новонародженого сина та пересадка самій героїні серця не переконала її в тому, що треба щепитися. От Міністерство охорони здоров'я постійно наголошують на тому, що проводять просвітницьку кампанію про користь і необхідність вакцинації. Але чому маємо таку величезну недовіру, Оксано? Тому що існує величезна кількість хибних переконань, забобонів, міфів, в які українці свято вірять. Перше, вакцина коштує грошей, грошей немає, навіщо мені щепитися? Але 1000 гривень вартує лікування грипу неускладненого, і десь 300 гривень вартує вакцина, і користь очевидна. Інше, люди вірять в те, що грип – це хвороба не серйозна. Це не так. Ми всі знаємо, вона спричиняє смерть, вона спричиняє інвалідизацію. На прикладі головної героїні сюжету ми бачимо, які негативні наслідки можуть бути. І останні люди ще вірять в те, що вакцина послабить їх імунітет. Насправді це не так. Вакцина лише посилить ваш імунітет, вашу здатність протистояти такому небезпечному захворюванню, як грип. З'ясуємо таке питання. Цього року в Україну прийдуть одразу 3 нових штами вірусу. Канзас, Брізбен, Колорадо і Пхукет. 4 віруси грипу. Вакцини від грипу, які сьогодні є в Україні, вони захищають від усіх цих штамів? Так. Це одна вакцина чи треба робити 4 вакцинації? Не потрібно робити 4 вакцинації. Достатньо одного разу, що вистачить на увесь сезон. За хвилину ми дізнаємось результати експерименту зі зміцнення імунітету і побачимо, що запобігає грипу краще – щеплення, імуномодулятори чи звичайні фрукти та вітамінні чаї. А зараз підсумки опитування. На початку програми ми поцікавились у глядачів, як вони зазвичай зміцнюють імунітет та захищаються від грипу та застуд. Отже, роблять щеплення від грипу. Найменше наших глядачів – лише 5%.
15% опитаних відповіли, що купують в аптеках імуностимулятори та пропивають курс полівітамінів. І найбільше наших глядачів, 80%, впевнені, що лише народні методи – фрукти, овочі, трав'яні чаї, мед та імбир – допоможуть ніколи не хворіти. Тож, саме час дізнатися, які ж методи найкраще зміцнюють імунітет і захищають від грипу та застуди. Народні методи, а саме фрукти та вітамінні чаї, аптечні імуностимулятори чи все ж таки щеплення. Підсумки експерименту просто зараз. Три подруги наважилися випробувати на собі три найпопулярніші методи зміцнення імунітету та захисту від грипу і застуд. Катерина перевіряла на ефективність домашні вітамінні рецепти. П'ючи її з клюкви, імбіря, це дуже полезно для здоров'я. Її подруга Юлія вживала розрекламовані полівітаміни та імуномодулятори. Капельки 20 до їди. А третя подруга, ще одна Юлія, зробила щеплення від грипу. Якщо все-таки я не заболію, я буду ставити дітям своїм цю прививку. Який метод у підсумку виявиться найдієвішим? Я дуже удивлена імунограмі. Щоб знати, чим найкраще захищатися від грипу та застуди у розпал сезону, дивіться. Нагадаємо, перед початком експерименту всі жінки здали аналізи крові, загальний та на імунограму, аби перевірити, який стан захисних функцій в їхніх організмів. Як виявилося, у Юлії та Катерини імунітет знижений. В обох є ознаки запального процесу. Може, зв'язано з недостатком сна, може бути з режимом питання, житті. А от інша Юлія виявилася абсолютно здоровою. Через 10 днів експерименту жінки знову здадуть аналізи, і ми дізнаємося, як змінився стан їхнього здоров'я. А тим часом розповімо, як кожна з учасниць почувалася під час експерименту. Катерина усі 10 днів тричі на день пила чаї з перетертими ягодами, малиною або обліпихою та відвари з імбиру і зі свіжої журавлини з медом. А на додачу з'їдала вранці, в обід та ввечері по два фрукти – мандарини, гранати, апельсини, яблука або ківі. Її подруга Юлія в цей час тричі на добу приймала по одній пігулці полівітамінів і зранку та ввечері пила по 40 крапель імуномодулятора на травах. Ваше здоров'я. А третя подруга Юлія, яка зробила щеплення від грипу, нічого додатково для захисту від вірусів не робила, жила звичним життям. На третій день експерименту учасниці діляться враженнями. Много енергії, легкість. Все в порядке с организмом. Мне это очень нравится. Только единственное, что не могу уже есть кислое. Хочется какого-то сладенького фрукта. Витамины приятные на вкус, их легко пить. Я чувствую себя хорошо. Мне кажется, что энергии как будто бы стало больше. А вот Юлии после щеплення не так добре. Ночь после прививки прошла так себе. Ну, нельзя сказать, что прям... Без следа, я была мокрая, пижама была мокрая. Видимо, температура все-таки поднималась. Надеюсь, мне сейчас станет получше. Наступного дня після вакцинації Юлія відчула нездужання. Та за два дні стан жінки поліпшився. Однак вона все ще сумнівається в ефективності щеплення. Сьогодні шостий день експерименту. Змінень ніяких я не чувствую. Я здорова, я не заболела. Прививку як не вірила, так і не вірю. Має Юлія рацію чи ні, покажуть повторні аналізи. Що ж, 10 днів експерименту минули, час дізнатися результати. Катерина та дві Юлії вдруге здають кров на загальні показники та імунограму. І першою про стан свого імунітету дізнається Катерина, яка посилено вживала фрукти, ягоди та вітамінні чаї. На початку експерименту в її організмі виявили запальний процес. Як на нього вплинули народні методи? Воспалительні Т-лімфоцити ще більше увеличились. От такої. Мандарини, яблука, гранати, лимони і навіть імбир з медом та обліпихою пригнітили імунітет Катерини. Лікар-імунолог Олена Бочинська впевнена, це через фруктозу – природний цукор, який містять фрукти. Ця речовина не вбиває вірусів, а навпаки підживлює їх. До того ж, Катерина має проблеми з кишківником, тож надмірна кількість фруктів стала для її імунітету отрутою. Вам би я посоветувала не налягати далі на фрукти, убрати углеводи, додати жири. Я думала наоборот, що фрукти – це панацея, скажімо, від всього і всегда. Оказывается, що
Це може бути навіть злая шутка. Отже, перед тим, як налягати на фрукти, особливо кислі, перевірте стан шлунку та кишківника. Жінки хвилюються, невже й інші засоби для зміцнення імунітету не спрацюють? Наступною дізнаватися висновки досліджень йде Юлія, яка тричі на день приймала аптечні полівітаміни та імуномодулятор на рослинній основі. А ви замітили самі здвиги в яку-либо сторону? Мені здається, більше енергії стало немножко. На початку експерименту в Юлиних аналізах лікар-імунолог Олена Бачинська теж виявила запальний процес, як і в Катерини. І загалом імунітет був знижений. А як тепер? Увеличилось кількість циркулюючих імунних комплексів. Це говорить про те, що вітаміни явились определенним стимулятором для вашого організму. Увеличилось кількість Т-хелперів. Це таблетки-помощники, які саме допомагають знайти антигени в організмі. Аптечні вітаміни та імуностимулятор спрацювали і допомогли не тільки зміцнити імунітет Юлії, а й побороти деякі віруси, які до того були в її організмі. Уменшилось количество цитотоксичних лімфоцитів, тобі ж какое-то количество клеток потрачено уже на боротьбу з чим-то, що було вам не нужно. Тобто уже організм какие-то почистив, да, все поборов. Юлія неабияк зраділа, адже не думала, що за такий короткий термін можна настільки покращити свій імунітет. Окрім цього, цей метод виявився ще й найдешевшим. 300 гривень проти 500, які Катерина витратила на фрукти і чаї, та 750, які інша Юлія віддала за щеплення. Я довольна результатами, тобто я буду приймати, доп'ю ті, які залишились мені, і почну давати своєму дитину. А що з щепленням? Наступною до лікаря заходить Юлія. Вона не вірить, що вакцина від грипу реально діє. Як ви думаєте, що-то змінилось в ваших показаннях? Я думаю, що моя імунограма буде циферка в циферку одинакова. Ні, ваша імунограма змінилась. У вас увеличилось кількість циркулюючих імунних комплексів з 83 аж 92. Вакцина таки спрацювала. За 10 днів організм Юлії виробив імунітет одразу до 4 штамів вірусу грипу. Тепер ви, я думаю, на всі 100% захищені від вірусу грипу. Але водночас лікар зауважує, від застуди щеплення не врятує, тільки від грипу. Тому Юлії на додаток радить приймати ті самі полівітаміни та імуномодулятор, які вживала її тезка. Імунограма все-таки доказує те, що прививка місце бути і... Я каждый год, ну, я постараюсь ее делать. Постараюсь все-таки, потому что это работает. Я хочу наголосити, що наш експеримент – це не клінічне дослідження, а лише журналістський експеримент. Звичайно, наші героїні радили з лікарями перед тим, як на нього піти, на цей експеримент. Я ще хочу додати, що існує лише два препарати, які знаходяться в переліку Всесвітньої організації охорони здоров'я, які лікують грип. Це препарати з діючими речовинами занамівір та озальтамівір. Всі інші не мають науково доведеної ефективності. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за ваші фахові коментарі і поради. Давайте побажаємо нашим глядачам міцного здоров'я. Це була головна тема на телеканалі «Україна». Я Олена Кот. Побачимось за тиждень. Перегляд обов'язковий.